Волоські горіхи і фундуки замість картоплі вирощують Микола Любогуменюки з села Соломна. Горіхи посадили біля хати та в полі, і в загальному їхній горіховий сад площею 4,5 гектари. Закладали сад, каже господиня, гуртом з ріднею та сусідами. Скільки дерев посадили, не пам'ятає. Тут я вам не скажу, на полі то знаю, що 400. Наразі молодий горіховий сад великих прибутків не дає, але ж і роботи біля дерев небагато, каже господиня. Поливається, дерева то треба поливати трохи. Ну, зразу поливали, котрі менші, а тепер от вже й не так сильно, під машою навесні. Микола каже, що входить в його функції. Моя робота – охороняти. Я в перші очі то сам збираю перший врожай. Провірку роблю. Я вже знаю, зараз на цьому горіхові то є 15 горішків, а там є такий горіх, що вже є 20. Любов розповідає, вирішили вирощувати горіхи, щоб хоч трохи полегшити собі роботу. А зараз город є. Да. Ну вже не годен його садити стільки, тої картоплі. І кому вона нужна? І немає їде збувати. Мало 10 рівців, то ми накупали, я ж кажу, 21 сітку на продаж. І в підвал насипали, і на насіння насипали десь до 40 відер. Та каже, по чому купують картоплю заготовачі? І по 4, і по 3. І по 5. Горіхи, розповідає, приймають і в Сатанові, і в Хмельницькому. Гуртом вже, якщо збирати, то вже разом пішли. Да то що збирати? Зайшли, півдня позбирали. Заготовачі, каже, не всі горіхи приймають. Хочуть з білою серединою, великі та з м'якою шкаралупою. За якою ціною цієї осені купуватимуть, поки не цікавилися. Горіхи ще достигають. Розширювати свій горіховий сад подружжя Гуменюків уже не планує. Проте вони вирощують саджанці на продаж уже іншим людям. Ми висадили вон лісосмугу, так то картоплю, знаєте, під лопату. Вон зайшли всі, хто за рік не пішов. Він більше до метра дає за рік. Із її слів, волоські горіхи починають активно плодоносити на 5-й рік після посадки. Приблизно так і фундуки. Тож за рік-два подружжя планує зібрати перший пристойний урожай. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина.